Нікополь, лютий 2016-го. Тоді Україна вперше чує прізвище Тапаєв. Резонансний розстріл у центрі міста з автоматів Калашникова. Зухвалий злочин дивом потрапляє на камери спостереження. На очах у перехожих білий легковик «Джилі» підрізають два авто. Лунають автоматні черги. Двоє чоловіків у салоні білої машини гинуть на місці. Серед жертв – 30-річний Ризван Тапаєв. Трьох кілерів невдовзі затримують. Один з них – відомий в місті кримінальник на прізвисько Мопа. Мотивом розстрілу Ризвана Тапаєва та його 25-річного друга у поліції обережно назвуть злочинні розбірки учасників наркобізнесу. Затриманий підозрюваний. Ним виявився 39-річний мешканець міста Нікополь, неодноразово засуджений. Йому загрожує позбавлення волі на строк до 15 років або довічне ув'язнення. І хоч кілерів розшукали доволі швидко, суд над ними підозріло затягувався. Через це, вочевидь, у батька розстріляного Ризвана і здають нерви. Йому 51. Руслан Тапаєв – житель Нікополя. Українець чеченського походження. Гранату жбурляє у того самого мопу та двох його поплічників. Іншу приготував для себе. Вибух прогримів тієї самої миті, коли суддя вкотре відмінила засідання через неявку адвоката підозрюваних. По справі розглядався матеріал по факту вбивства. Чому чоловік так вчинив, таку інформацію я не можу зараз вам сказати. Версій і справді декілька. Перша – кровна батьківська помста за старшого сина. Утім, є й інша. Його молодший, 27-річний син Султан Тапаєв, нині у тюрмі. Спецпідрозділ «Корт» його затримує буквально через рік після розстрілу брата за цинічний злочин. Грудень 2016-го на пішохідному переході Султан Тапаєв таранить двох молодих жінок і замість того, аби викликати швидку, тікає. Обидві жертви ДТП помирають у лікарні. Це дві дівчинки, одна 26 років, а друга 36. Значить, після ДТП вони були доставлені в лікарню і в результаті отриманих травм вони скінчались в лікарні. Чоловік після завершення наїзду на двох дівчинок хладнокровно закриває машину, забирає свою барсетку і переміщається в незвісному направленні. За неофіційною версією, нещасний батько просто боявся, що коли вбивця його старшого сина потрапить до колонії, там не дасть життя молодшому. Відтак одним вибухом вирішує одразу дві проблеми. Наразі про батька смертника відомо менше, ніж про його синів. Який насправді мотив керував відчайдушним пенсіонером? Як зміг до зали суду пронести гранати? Достеменно невідомо навіть слідчим.